Національне надбання потребує підтримки держави. Про це говорили учасники Шепетівського громадського форуму. Понад сотня учасників завітали на зібрання, аби обговорити проблеми сучасного суспільства. Серед основних – відсутність зацікавленості у читанні. Ми просто не читаємо свої класики. Та запитайте в людей на вулиці, який прозовий твір Івана Франка вони знають, крім Захара Беркута і перехресних стежок. Ми нація, яка не знає свої класики. Основне наше завдання сьогодні – це є максимальна актуалізація політологічної класики, літературної класики, мистецької класики. Як кажуть громадські діячі, споконвіку українці відстоювали право на свою мову та культуру. Історія продовжується і в наші часи. Що ще з нами повинні зробити, щоб вчителі на уроках виділили 5 хвилин для того, щоб дітям розказати, як розстрілювали українців за українську мову і таким чином врятували українців? Сьогодні значна частина молоді використовує російську у повсякденному житті. Навчальні заклади навчають студентів та учнів мовою агресора. Ми маємо сьогодні 165 тисяч, які вчать мову факультатив російську. Ми маємо 60 тисяч першого-другого рівня акредитації студентів. Російськомовних, чисто російськомовних. Потреба створення дієвої мовної програми на рівні держави зумовлена подіями на сході країни. Навіть з перемогою наших захисників існує проблема виникнення мовного конфлікту повторно. Якщо ми сьогодні переможемо в російсько-українській війні, це далеко не перемога буде української нації. Адже проблема з тим населенням, яке є там, з низькою свідомістю, рабською свідомістю, вони народили своїх дітей, діти будуть народжувати дітей. І проблема є невичерпаною. На основі виступів учасники на Шепетівському міському форумі ухвалили резолюцію. Зокрема, у ній йдеться про необхідність підтримки українських книговидавців та пропаганду української у школах та вишах. Тетяна Москальчук, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини.